10 січня 2017 року. Єдине, що можу сказати, що це кримінальне провадження закрито за пунктом 7 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу. А вам процитую, щоб я не розказував щось лишнє. Пункт 7 говорить, потерпілий відмовився, закривається кримінальне провадження, якщо потерпілий відмовився від обвинувачення у кримінальному провадженні у формі приватного обвинувачення. Зрозуміло. Тобто тут більше коментувати нема що. Справа це є приватне обвинувачення. Я сварився з деякими полісменами, в тому числі трошки сварився з патрульною поліцією, коли було це все озвучено, відео, це все красота, картинки. Ті речі не можна взагалі озвучувати. Тобто це справа приватного обвинувачення, без дозволу потерпілого взагалі не можна в голос говорити про те, що сталося і як сталося. Я надіюся, що так воно буде в майбутньому, мене прислухається. У мене ще питання.